Небезпечний перехід і такий же доступ до транспорту, а ще купа комунальних негараздів. Мешканці вулиці Савченка стверджують, за 40 років до їх проблем у відповідних служб руки не доходили. І тільки недавно цей клубок почали розплутувати. Перейти вулицю – екстрим. Інтенсивний рух транспорту і ані світлофора, ані пішохідного переходу, розповідають мешканці вулиці Савченка. Останні роки тут очень большое движение транспорта, очень большое движение транспорта. И поэтому перейти улицу, особенно в часы пик, было невозможно. Приходило ждать минуты по 10 и по 15. Але це у минулому. Тиждень тому тут зробили пішохідний перехід і встановили сучасний світлофор. Світлофор був встановлений, ми за це дуже благодарні. З ризиком для здоров'я та витрачанням нервових клітин діставалися мешканці і до зупинки. Трамвай номер 17, який робить розв'язку для нашого всього уголочка. Вот. Но спускаться к трамваю было очень сложно, потому что была гора. Тепер на місці небезпечного спуску – сходи зі зручними поручнями. Можна буде пройти і старому, і молодому. Зміни для старожилів розпочалися після візиту заступника губернатора Івана Ступака. Об'їхавши район і поспілкувавшись з мешканцями, посадовець поставив завдання – проблеми вирішити. Люди звертаються, ми це все фіксуємо. Достатньо жорсткий контроль у нас, карточний контроль. І є електронна система бази учету, яка дозволяє нам на наступних об'їздах проконтролювати ход виконання робіт. Заразом на вулиці Савченка відремонтували під'їзди, оновили дороги та взялися за заміну комунікації. Огромне спасибо їм і благодарність і від нашого під'їзду, і від наших жителів. Все-таки і дороги зробили, і під'їзди. Ми сподіваємося, що так далі і буде. Ще одне прохання людей – дитячий майданчик. Ми на наступній тиждень, я думаю, закінчимо і поставимо місце підготовки. Площадка сама підготовлена з точки зору монтажу. Вона є на складі, тільки залишилося її змонтувати. Алгоритм ефективної роботи – активність людей плюс відповідальність і бажання допомогти з боку влади. Результати такого тандему мешканці Савченка вже відчули на собі. Ірина Долгопола, Влад Комишин, «Деталі».